Світлану Дегтяренко можна назвати депутатом зі стажем. Страдубський сільський совет вона узначалює вже 21 год. А тому на своїй території не просто ведає усіх військовців, але й може знайти підхід до кожного. Каже, що 18 лютого удел у виборах приймуть практично усі, унесені у список для голосування. Поки у будинку сільсовета організований куток виборщика, де можна ознайомитися з основними законодавчими документами. Після реєстрації кандидатів тут же з'явиться інформація про кожного з них. А проча того, розмова об виборах у місцевої совети буде вестися під час особистих зустріч з людьми. По кількості населених пунктів Страдубський сільський совет у Лоївському районі найвеликий. Інша справа, що у некоторих вісках засталося всього по некілька чоловік. Неколі вёска Бушатин Лоївського району лічилася великим населеним пунктом. По словах самих місцевих жихарів, тут було багато людей. Зараз у Бушатині засталося всього 7 пенсіонерів. Робота автомагазина, нарихтовка дров, ремонт дорог і очистка колодежів. Навіть у невеликій вёсці для депутата завсёды знайдеться шмат справ. По словах старшині сельсовета, у некий період Бушатін став нагадувати джунглі. Після того, як вясковці переїхали у інші населені пункти, їх участки поступово прийшли у занепад. Тепер тут навели порядок, непотребні рослини спілували, побудови знесли, а землю передали у сільськогосподарчу витворчість. За время действия указа мы снесли очень много домов, почти в каждом населенном пункте работа проводилась. Но не останавливаемся. На сегодняшний день у нас еще ведутся работы по трем населенным пунктам. Это Чаплин, Марс и Городок. Вот, на сегодняшний день у нас ведутся работы по сносу домов. Осваиваем деньги, выделенные нам на реализацию этого указа. Хоть не все работы сегодня выполняются выключно за бюджетные сроки, притягнуть населенство до наведения порядка в своих вёсках – одна из задач местовой улады. У Калпинском сельском совете в этом году и пошкодженные краедом древо пиловали, и детячие городки створали. От зробленных на заводах яны, зрозумело, отрозниваются, але популярностью сярод местовых детей користаются не меньше значной. Есть у таких городков и еще один плюс – то, что зроблено своими руками, завсёды лепше заховывается. По инициативе депутатов при помощи населения ни одной копейки из бюджета не было затрачено, все сделано руками депутатов, учителей, именно жителей населенных пунктов. Многие люди крашивают свои дома, высаживают цветы возле домов, занимаются благоустройством, все, конечно, хотят, чтобы свой населенный пункт был самый красивый, самый цветущий. Олег Сентеров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Лоевский район.